Комп'ютер замість зошита. Через війну цього року провести ЗНО в традиційному форматі неможливо. Тому для випускників, які планують здобувати вищу освіту, передбачили національний мультипредметний тест. Це є комп'ютерне тестування, яке відбуватиметься у тимчасових екзаменаційних центрах, тобто по старій назві можемо казати, що це пункти тестування, які були, тільки змінена форма, це буде комп'ютерне тестування. Його тривалість 2 години. За 2 години кожен з учасників має відповісти по 20 питань з української мови, 20 питань з математики і 20 питань з історії України. Мережу тимчасових екзаменаційних центрів формуватимуть напередодні іспиту. Їх обиратимуть таким чином, щоб там були не тільки комп'ютери, а й укриття. І якщо під час іспиту розпочнеться повітряна тривога, тестування призупинять. Під час повітряних тривог учасники національного мультипредметного тесту будуть діяти так само, як свідомі громадяни повинні діяти під час будь-якої повітряної тривоги. Тобто будуть сховища і, відповідно, безпека буде. Дату, місце та час тестування також не оприлюднюватимуть з метою безпеки. Кожен учасник, який підтвердить свою участь після 12 липня, повинен зайти на свою сторінку і роздрукувати запрошення. Тобто всі учасники, всі особи, які залучені до проведення національного мультипредметного тесту, знають місця, знають години. А всім цікавим, зацікавленим особам, в тому числі представникам засобів масової інформації, ми оприлюднимо цю інформацію після завершення основної сесії. Перший етап підтвердження участі в основній сесії національного мультипредметного тесту завершився 7 червня. За результатами першого етапу підтвердження по регіональному центру ми маємо 27,5 тисяч осіб, які виявили бажання скласти національний мультипредметний тест. В Івано-Франківській області з цих це є 8723. Серед них і жителька Івано-Франківська, і цьогорічна випускниця Юлія Івасів. Дівчина планувала складати ЗНО із української мови та літератури, історії України, математики та англійської. Каже, до тестування готувалась весь рік, а тепер її чекає нове випробування. Готувалася дуже посилено. Це були навіть сльози в подушку. Дуже довго йшло багато часу. Для 11-класників цього року випускників це був трошечки нонсенс. Ми не розуміли, як це буде відбуватися. Але поки що, коли почалися різні вебінари, ми почали підготовку, це ніби почалося трошечки легше. Розуміння того, що буде відбуватися, але все одно є якийсь такий невеличкий, трошечки страшно, як це буде відбуватися, ще ніхто не розуміє, тому що для нас це досить нове. Однак, на думку Юлії, мультипредметний тест скласти буде простіше, ніж ЗНО. 3 предмети – це набагато легше, бо ЗНО було 4 і 5 предметів, цього року їх набагато менше. І мені здається, це буде набагато легше, ніж це писати, руки потіють, дуже переживаєш. Також дівчина вже знає, як правильно розподілити час, аби встигнути виконати усі завдання. Я з математикою не подружилася ще від 5 класу, тому більшу увагу приділяти я буду історії України і українській мові. Математика у мене залишиться на останньому плані, там вже скільки часу лишиться, тоді я буду її виконувати, а найбільший час я буду приділяти українській мові, історії України. Національний мультипредметний тест проходитиме у 3 сесії. Основна відбудеться з 18 липня по 10 серпня, додаткова з 16 по 20 серпня і спеціальна з 12 до 16 вересня. Наразі триває реєстрація на додаткову сесію. Створити реєстраційні картки на сайті Центру оцінювання якості освіти випускники можуть до 20 червня. Юлія Торконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».